Іван Кусік – помічник керівника громадської організації дитячого кіноспортивного клубу. Чоловік з дитинства захоплюється кіньми. Весь свій час присвячує цим тваринам. Півдня проводить із ними в стайні, півдня катає людей на кареті соборною. Так, вітаємо нашого гостя в студії. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Отже, іпотерапія, ось катання дітей на конях і взагалі спілкування дітей з цими тваринами, я думаю, досить корисне не тільки для дітей таких ось здорових, а й для дітей з обмеженими можливостями, те, що ви зараз от запропонували, надаєте послуги, так? Так, так, ми надаємо послуги цим дітям на безплатній основі. Ми допомагаємо, у нас є такі організації, як «Усмішка та мрія» в місті Миколаєві. От, які теж працюють з цими дітьми. Ми заключили офіційно договори. От, і працюємо, допомагаємо дітям. От, теж на безплатній основі. Слухайте, розкажіть взагалі, коли у вас почались оці, ну, от, проєкт такий надавання послуг, і взагалі чому виникла ідея от, почати розповсюджувати такий метод лікування у нас в місті? Я почав це давно вже. До мене зверталися, в мене були коні, і до мене зверталися просто люди. Скажімо так, по законодавству ми не маємо права допомагати, ну, тільки предоставляти своїх питомців. От, а є психологи, які конкретно вже займаються. Ми тільки, наша організація тільки предоставляє. І ще раз кажу, що є «Мрія» і «Усмішка», де є психологи, які займаються вже з цими дітьми. От. А чому так? Перший раз я... Просто звернулася до мене одна людинка, це було дуже давно, з дитиною больною. І я просто катав, і дитина общалася з конячкою, і їй стало краще. І ми просто в інтернеті, я заходив, брав літературу в інтернеті, ми читали разом з родителями, які упражнення треба робити. І ми поставили хлопчика на ноги. Дякую Богу, все було дуже добре. І так я потім цим захопився. Потім вже ж з психологами зв'язався, і ми так почали працювати. От, ось, ви розказали, що ви знаєте, які вправи. Розкажіть трошки, поділіться для нас, от, для наших глядачів, як взагалі відбувається цей процес лікування. От, можливо, як правильно обрати тварину, щоб вона допомогла дитині, як познайомити їх? Дивіться, ДЦП, аутизм лічить дельфини та коні. Ось. Перше, саме головне, от, не вправи, не общення. Перше, саме головне, це лікування коняка, де віддає свою енергію, а також движеннями. Коли дитина сидить на коняки, без сідла, звісно, рухами коняка заставляє двигати весь корпус дитини больної. Всі сустави одновременно вони рухаються. При такому і також і енергії. Животне віддає свою енергію. І лічить енергію і одновременно то ж саме. Енергія і движення. Як взагалі відбувається, як діти реагують перший раз, коли бачать? Чи відбувається так, що ось побачили і все обрали? Чи, можливо, треба якось підходити спеціально, якось їм спілкуватися? Треба дуже-дуже акуратно. Кожна дитина по-своєму реагує. Хтось боїться, щоб не було різких движень. Це поступово треба. Сьогодні перший день привели дитинку. Треба, щоб дитина просто погладила конячку. Не треба заставляти її садити на коняку. Не треба. Треба, щоб вона привикла, щоб вона поняла. Коні дійсно повинні бути обучені. Коні, бо це дітки дуже-дуже важкі, дуже і по-разному, і кожен раз можуть по-разному себе по-другому вести діти самі. Це дуже тяжкі діти. От. Але ми вже кожного знаємо. От. Ну, коні обов'язково повинні бути спеціально научені, приучені до цих дітей. От. І на любу коняку не посадиш. Бо маліше неправильне движення, от, це коняка, це висота, це різке движення, і дитина впала, не дай Бог. І ми цим займаємося, ми займаємося, обучаємо коней. Ми знаємо, яку коняку, якої дитині треба вже предоставити. Ну, там є різні стадії. От. І теж ми підбираємо. Вже дитинка хорошо сидить, привикла. От.
Ну і вже другу конячку їй, де більше вона жваво йде. Тобто от потроху змінюватися, так? Потроху, виходить, так. Що треба змінювати? Обов'язково треба змінювати, а також на коняки упражнення, раз не рухаються в разну сторону, от, і фізичні упражнення. Ще таке питання, а скільки по часу взагалі треба от, займатися, можливо, на початкових етапах і потім згодом, і скільки цей курс має продовжувати? Цей курс має продовжуватися до тої пори, поки дитині не стане лучше. Обов'язково психологи наблюдають, щоб тільки не було хуже. Тобто це все індивідуально, так? Це все індивідуально. А також первоначально це треба 10-15 минут для дитини. І все. І поступово-поступово додати час. Тобто потроху збільшувати. Так, так, потроху збільшувати. І дійти до такого, ну, хоча б три рази в неділю, хоча б три рази в неділю, це вже так обширно, три рази в неділю, щоб дитину проводити, щоб був результат. Як ізначально ми бачимо, що дитині краще, от, ми говоримо, треба почаще приходити і предоставляємо, звісно, коней. Так, от ви надаєте послугу таку, надаєте от тварин, щоб дітей лікувати. Коли це відбувається? Наскільки я знаю, це щочетверга, тобто і сьогодні буде. От розкажіть нашим глядачам, давайте їх вже скажемо, куди йти, і можливо, я думаю, і просто можна прийти покататися. Так, можна просто прийти покататися. А так, ми кожен четверг, середу предоставляємо організаціям «Мрії» та «Усмішці». От, кожен середу, кожен четверг. От. Вони згруповуються. От, привозять діток, от, там психологи приходять, їм займаємося. Обично з трьох в парку Побєди, з трьох до чотирьох, до, до п'яти годин. От. Все, запам'ятали, з третьої години до четвертої, парк Перемоги, приходьте, катайтеся, насолоджуйтесь і знайомтеся з цими тваринами. Вони дійсно класні, вони такі граціозні і допомагають нам відчути якось, можливо, приєднатися до природи. Дякую вам. Нагадую, Іван Кусік, координатор проєкту надання послуг для дітей з особливими потребами, був сьогодні у нас в гостях, розказав нам про іпотерапію, про такий метод лікування реабілітації, досить цікавий, такий досить унікальний і популярний в світі. Тепер він набирає популярності в Миколаєві, тепер знаєте, куди йти.